my friend. Тема сьогоднішнього уроку – розпорядок дня і модальні дієслова. На цьому уроці ми розглянемо, познайомимося з модальністю, а саме з модальним дієсловом must. А також вивчимо нові слова та словосполучення, які стосуються розпорядку дня. Почнемо ми з вправи 1 на сторінці 62. Поглянь на малюнки, слухай та повторюй речення за диктором. Потім прочитай ще раз діалоги та випиши нові речення для вивчення до робочого зошита. Не забувай, будь ласка, про написання дати, номера вправи і сторіночки. Почали. Давай з тобою прочитаємо ці ситуативні діалоги. Прослухати ми їх зможемо також у матеріалах до уроку, або вони є у вільному завантаженні на сайті підручника. Kate and Bill. What day is it today? Який сьогодні день? It's Tuesday. Сьогодні вівторок. What time is it? Котра зараз година? It's 4 o'clock. Четверта. Oh, I must go to my chess club today. Oh, я сьогодні повинен йти до свого шахматного клубу. It starts at 5 o'clock. Він починається о 5 годині. Picture 2. Tom and Kate. And what about reading a new book? А як щодо того, аби прочитати нову книгу? Sorry, I can't. Вибач, я не можу. I must do my homework in the evening. Я повинна виконувати свою домашню роботу, своє шкільне завдання домашнє увечері. Ask Bill. Попроси Біла, будь ласка. Exercise 2, page 62. Давай попрактикуємося, будемо ставити питання і давати на них відповіді. Наприклад, what day is it today? Який сьогодні день? Ну, наприклад, it is Monday today. Сьогодні понеділок. What time is it? Котра година зараз? It is 10 o'clock. Зараз 10. Або it is half past 10. Або 10:30. Котра година? На годиннику таку і скажеш. Добре. Переходимо до наступного завдання, а це буде вправа 3 на сторіночці 62. Слова та словосполучення і речення. Дуже багато буде нової інформації, тому слухай дуже уважно. Listen and read. Послухай та прочитай. Спершу ми повторимо прочитання деяких слів з голосними та буквосполученнями. Прослухаєш їх та повториш за диктором. А ми переходимо одразу до наступних нових слів та виразів. Я для тебе їх прочитаю і перекладу. Виділені слова, і чорним виділені, і синім. Будь ласка, запиши з перекладом до зошита і вивчи їх. Have lunch. Обідати. I have lunch at 1 o'clock. Я зазвичай обідаю о 1 годині. She has lunch at 12 o'clock. Вона обідає о 12 годині. Do one's homework. Виконувати роботу. Слово one's. Що ж воно означає? Замість слова one's ми ставимо будь-які присвійні займенники. My homework. Виконувати мою домашню роботу. Так? His homework – він виконує свою роботу. Her homework – її домашню роботу. I do my homework after school. Я виконую свою домашню роботу після школи. Club – клуб або гурток. A volleyball club – волейбольний гурток або клуб. A football club – футбольний клуб. A tennis club – тенісний клуб. A chess club – клуб шахів. After. Після. What do you do after school? Що ти робиш після школи? After school I go to my football club. Після школи я ходжу до свого футбольного клубу. After football I do my homework.
Після футболу я виконую своє домашнє завдання. Go to bed. Йти спати. What time do you go to bed? О котрій годині ти йдеш спати? I go to bed at 9 o'clock in the evening. Я йду спати о 9 годині вечора. Help. Допомагати. On Saturdays she helps her mom about the house. По суботах вона допомагає своїй мамі по будинку. She likes to help her mom. Їй подобається допомагати своїй мамі. І слово must. Ми до нього підійшли. Must перекладається як повинен. Ми зараз прочитаємо ці речення з перекладом, а потім ще розглянемо правила вживання цього слова. Must – повинен. Children must go to school. Діти повинні ходити до школи. You must do your homework after school. Ти повинен виконувати домашнє завдання після школи. You must help your dad on Saturdays. Ти повинен допомагати своєму таткові по суботах. Перш за все, давай з'ясуємо, що означає саме поняття модальне дієслово. Слово play, наприклад, плавати, грати, swim, плавати, позначають дію людини або тварини, а інколи і предмета. Модальне дієслово – це дієслово, яке не позначає дію, а характеризує спосіб дії або відношення до дії. Сьогодні розглянемо дієслово must. І сьогодні ми його розглянемо у стверджувальній формі. Просто must, without mustn't. Must перекладається як повинен. Повинен щось зробити. Тобто після цього must має вживатися звичне для нас дієслово, що позначає дію. Наприклад, поглянемо на наші приклади у підручнику. Children must go to school. Діти повинні ходити до школи. Must go – повинні ходити. Must – модальне дієслово, go – звичайне дієслово діє. You must do your homework after school. Ти повинен виконувати домашнє завдання після школи. Must do. You must help your dad on Saturdays. Ти маєш допомагати своєму таткові по суботах. Модальне дієслово must вживається без частки to, як ти вже це помітив. Must go. Поруч пишеться два слова, ніякою часткою не відрізняється одне від одного, не відокремлюється. Must do. Також разом. Must help. Жодних часток to немає. Дієслово must вживається без частки to та має тільки одну форму для всіх осіб та чисел. Children must, you must, he must, she must. Жодним чином він не змінюється. І так само не змінюється те дієслово, яке йде після цього must. Children must go to school. І, наприклад, Helen must go to school. Жодних закінчень немає. Модальне дієслово must вживається для вираження наказу, поради, заборони або обов'язку щось зробити по відношенню до іншої людини або ж до самого себе, який необхідно обов'язково виконати. Тобто цю дію необхідно виконати обов'язково. I must do my best. Я маю бути на висоті, так? He must do his homework. Він має, повинен виконувати своє домашнє завдання. Exercise 4, page 63. Розгляни уважно малюнки. Скажи, які дії виконує Біл на малюнках? Перший малюнок. Go to school, так? To go to school в початковій формі. Do his homework. Робити домашнє завдання. Play tennis – грати в теніс. Picture 4 – read his book. Picture 5 – go to bed – йти спати.
Потім поставимо давай питання, що має Біл робити в конкретний період часу. Та дамо на них відповідь. Наприклад, what must Bill do at 8 o'clock? Що повинен Біл робити о 8 годині? He must go to school. What must Bill do at 10 past 3? He must do his homework. What must Bill do at 5:30 on Fridays? He must play tennis. What must Bill do at 7 o'clock today? He must read his book or read a story. Або читати історію для свого брата. What must Bill do at 10 o'clock in the evening? Що має Біл робити о 10 годині вечора? He must go to bed. Я гадаю, що сьогодні на занятті ми розібралися з вживанням слова must, повинен, модальним дієсловом. На наступному уроці ми продовжимо знайомитися з іншими модальними дієсловами. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Бувай! Goodbye!